старі оці туристів. Ми є не дуже старі, не дуже молоді, нам вже 7 років. Зустрічаємося щосуботи. Наша діяльність – це волонтерство, спільна молитва, ось такі різноманітні заходи, ми працюємо з дітьми. І взагалі, сьогодні ми привезли для вас щось таке дуже особливе. Ми над цим працюємо дуже довго. І ця праця, направду, є нелегкою. Тому з особливим трепетом ми сьогодні представляємо вам особливу хресну дорогу. Чому вона є особливою? Тому що найперше вона є у тінях. Ми знаємо, що коли ми є на звичайній хресній дорозі, співані там, чи читані, то ми слухаємо, намагаємося це співпереживати, але коли ми бачимо тінь, у нас є унікальна можливість поставити себе на місце тих героїв. Ким ми там є? Чи Симеоном, чи Веронікою, чи розбійником, чи ще кимось. Ми бачимо тільки тіні. Ми не зважаємо на зовнішність людини, на те, як вона одягнена, зрештою на її емоції. Ми бачимо її присутність або відсутність у хресній дорозі. Ми бачимо, як вона діє і що ці вчинки про неї говорять. Також це ми вже вдруге з нею так їздимо, і цьогоріч ми підготували ще такий удосконалений варіант, що персонажі будуть виходити з цього кадру і ділитися своїми переживаннями. Те, що вони пережили разом з Ісусом, або про якісь свої спогади, або про якісь свої переживання. Отож, запрошуємо до перегляду і будемо дуже вдячні за вашу участь. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм. Велике Бог вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я. Я звіщаю вам велику радість, що буде радість усього народу. Сьогодні народився у місті Давидовим Спаситель. Він же Христос Господь. Бажав спожити цю Пасху з вами перше, ніж мені страждати. Тож кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві. І взявши хліб, віддав хвалу, поламав його, дав і мовив: це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері кажучи: ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Ми гадали, що це для нього теж ритуал пам'яті, але помилилися, для нього то була дійсність. Кожен із нас пам'ятатиме ту світлицю, якої одвірки були помазані кров'ю пасхального ягнята. У ній він помазав своєю кров'ю одвірки наших душ, що смерть більше не мала б нам влади. Прийміть, їжте це тіло моє, що за вас буде видане.
розламав хліб і дав нам. Зробив нас панами Його любові, віддав себе вже тоді всього до останньої крихти, а потім пішов, щоб повторити це на Христі. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути камені, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя, а твоя буде воля». Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а під його став, мов каплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». А ми спали, байдучи до його муки. Лише ніч слухала біль Бога, що отот мав віддати життя за людину. З тієї гори йому вже не було спасіння. Тут розпочалась його година, а ми спали. Тоді, коли він брав на себе тяга всього нашого гріха, спали, не змігши понести з ним кілька годин ночування, дещо довшої молитви. Оливна гора, Гециманський сад, скільки ж таємниць почули ви в ту ніч? Він жив між нами, і доки ми перебуваємо тут, то так, як він, не можемо бути вільними від суму та спокусу. Що ж за сили змагалися у ньому? Він дихав смерть разом із запахом ночі. Мав 33 роки і мусив вмерти. А ми спали. Тоді Ісус сказав їм: «Усі зневіритесь в мене цієї ночі. Написано, бо ударю пастира, і розбіжаться вісі стада». Три роки. За цей час люди можуть пізнати багато, а я не зумів пізнати навіть себе самого. До тієї страшної ночі я ще не знав всього, що приховано у глибинах моєї душі. І він це знав. Знав, що правда криється в серці, а не в словах чи обіцянках. Знав, що між тим, ким я хотів бути і ким був, лежала велика прірва. Я не знав себе. І, як виявилось, не знав цього чоловіка. Того, хто мене, простого рибалку, назвав скелею. Хоча навіть скеля може бути слабкою. Спів півні. Ось що розбудило мене з цієї темряви незнання. Я пригадав його слова. «Петре, цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». І сльози. Єдине, що залишилось, оплакувати себе і свою невірність. Невірність скелі. Ця перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Прийди, ти ви, за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй.
чоловіка, як бунтаря народу. Ото я, розсудивши цю справу перед вами, не знайшов у цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його ви. Та й цар Ірод нічого не знайшов, бо відіслав його до нас. Виходить, отже він не допустився нічого гідного смерті. Тож я покараю і відпущу. Яке ж позловчинив він? Відпустиш його, то не будеш кесара від другу. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві противиться, розіпни його. Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять. Беріть його ви і розіпніть, бо я жодної провини не знаходжу в ньому. Я звик до них. Справа Ісуса з Галилеї здавалась мені черговою дрібницею. Євреї самі готувалися святкувати Пасху. Всюди був передсвятковий поспіх. Навіть тут, на судилищі. Я не бачив жодної провини в цьому чоловікові, в тому, в чому його оскаржували. Просто якісь релігійні дрібниці. Ох ж нерозумні ці євреї. Навіть свідки, які приходили говорити, розмовляли немов про різних людей. Я хотів його відпустити з нагоди Пасхи, але їх крик зв'язав мені руки. Ось-ось і все встало на свої місця. Але вони кричали чим дуже сильніше, сильніше. В ту мить я зрозумів свою слабкість. Занурив руки в воду, прагнучи втопити там свою совість. Тож видав його на розп'яття. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був вже тоді визначний в'язень, що звався Варавом. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив, Вараву чи Ісуса, що зветься Христос?» Ті відповіли: «Вараву». На тому несправедливому судилищі ми стояли з ним поруч, пліч-опліч, один до одного, та в лице в лице. І з тими, які за декілька хвилин могли відправити когось із нас на смерть. Неправда чи справедливість були нашими суддями, а натовп підбурених людей – це був не суд. Його не судили, його вибрали, призначили. Та що мені було до того чоловіка, який зайняв моє місце на хресті? Мене очікувала свобода, та зовсім не цікавила його смерть. Моїх провин вбивства та бунту нібито ніхто не пам'ятав. Мунтарем був я, а в бунті звинуватили його. Вони нібито не бачили того, що я був людина. Але Ісус бачив щось інше. Він бачив, що я був людину у собі. Стація друга. Ісус перехрест на свої рамена. Приготовили хрест.
Ось, напевно, ведуть учителя. Швидше, швидше ходімо, щоб не загнати їх. Я маю бути поруч із сином. Моє серце чуватиме над його болем і терпінням. Розступіться! Дайте дорогу! Нехай здійсниться справжнє правосуддя. Хто достойний покарання, той... Вперед! Нас мало часу! Рушаймо! Стація третя. Ісус перший раз падає під тягарем Христа. Thank you.
завтра надійшов. Ха-ха. Навіщо його? Що ви хочете? Ти можеш нести Христа. Але чи ж не бачите, що через тому і спеку я ледве сам іду? Чому саме мене змушуєте це робити? Невже нема нікого іншого? Симеоне, твоя участь у моїх стражданнях є найпрямішою дорогою до неба. Але я недостойний. Я не хотів допомагати тобі. Прости. Я можу і далі понести. Можеш ти вже. Дивний цей хрест. Було в нім щось таке, чого не можу збагнути. Так наче увесь світ ліг на плечі. Пекуче сонце поволі почало рухатись до заходу. Я завершив свою роботу на полі та з обожнілим від праці тілом йшов додому. Тоді й не мав гадки, що звичайний шлях з поля додому перетнеться з дорогою Ісуса на Голгофу. Це перехрестя я не зможу забути ніколи. Я йшов, думаючи про відпочинок та ще деякі справи, що чекали мене удома. Увесь поринув у роздуми та багатоголосі крики привели мене до тями. На зустріч ішов натовп людей. Там були воїни, бідні та багаті мешканці Єрусалиму, чимало паломників, що прибули до міста з нагоди Пасхи. Та Ісус, він ступив наче серце того натовпу. Коли зупинився він, зупинився і натовп. Здавалося, що той побитий чоловік із важким хрестом на своїх плечах був найголовнішим серед тієї процесії. Станція шоста. Вероніка обдирає зболіле Ісусове обличчя. Ісуса несправедливо засуджено. Ця людина заслуговує на шану і найвищу любов, бо він сам є любов'ю. Мені страшно. Як сильно його б'ють. Зостанься тут. Я зараз. Господи, ніяку більше послугу не можу зробити для тебе. Дякую тобі, дочко. Матусю, покривало твоє замащене кров'ю, а як видно на ньому обличчя Ісуса? Справді, чудо вчинив для нас Господь. Спаситель мій залишив мені дорогоцінний доказ своєї благодаті та любові. Вінці, скільки жадості вони приносили тим, хто їх одягав. Увінчені царі, повні гідності та величі. Увінчені переможці, що приходили втомленими із боїв. Увінчений Ісус. Щоправда, він не цього був не із лаври, а із терн. Терновий вінець для царя царів. Для того, хто от-от переможе найбільшого ворога людства. А колючки, вони вкривали обличчя Ісуса огряними потоками крові. Я не змогла забрати його з того шляху. Я не Симеон, що може взяти і нести на собі його ніжу. Я лише жінка. Жінка, що наважилась вийти з цієї рби і витерти йому обличчя. Обличчя повне любові Отця.
Стація 7. Ісус Христос другий раз падає під тягарем Христа. Завіса храму розриватиться, сонце потьмариться,
і земля затрясеться на вигляд його муки. Стація 9. Ісус третій раз падає під тягарем Христа. Thank you.
місто лежало вдалині, а він висів біля мене, зовсім близько, на сусідньому хресті. Натовпір мався поблизу і був схожий на страшну зграю. Вони прийшли подивитися на смерть так, неначе помирати мали не люди. Стукіт молотків немов би відраховував відведений нам час на землі. Біль приймав усе тіло, та моє страждання видалось мені пустим, коли побачив розіп'ятого поруч себе Бога. Бога, який розділив зі мною дорогу смерті. Розп'яття – кара, яка належала мені в повноті, але ж не йому. З висоти Христа добре видно життя, то не був час і місце для церемоній. Залишилось одне. Ісусе, згадай про мене, як вийдеш у своє царство. І він подарував мені більше, ніж я просив. Сьогодні будеш зі мною в раю. Я, знаний як розбійник, разом з Ісусом увійшов до темряви смерті, але й разом із ним перейшов до життя. В моєму товаристві, товаристві грішника, Бог увійшов до раю. Стація 12. Ісус Христос вмирає на хресному дереві. Стація 13. Ісуса Христа знімають з хресного дерева.
Йосипе, син мій, знову мій улюблений син, тримаю тебе на своїх руках. Протягом довгих годин твоїх мук не могла виявити тобі свою любов. Твої бліді мовчазні уста свідчать про те, що ти уже не з нами. Колись я привела тебе на світ з радістю і смиренням. Тепер мушу винести зі світу з великим смутком і скорботою. Тіло нерухомо повисло на хресті, а люд розбігся, неначе був здивований, що смерть може настати після такої муки. Поховати померлого – останнє, що я міг зробити для вчителя. Його тіло було містерією болі та любові. Похоронні полотна покрили криваві рани недавньої каторги, і ми внесли його до гробу. Не залишилося більше нічого. Тільки священна тиша гробу та його тіло. Ми гадали, що ховаємо його на вічний спочинок, та зовсім не думали, що ховаємо його лише на 3 дні. Стація 14. Ісуса Христа кладуть до гробу. Ісус говорив мені, що на 3-й день воскресне. Стається мені, ніби час зупинився, ніби небо і земля затамували подих в очікуванні події. За обрію. Та коли помирають ті, кого любиш, то навіть воно перестає світити. Я ішла садом, який оберігав священну тишу гробу, де спочивало найсвятіше тіло мого учителя. І здається, що не було навкруги нічого, ні каменів, ні сторожі, тільки він. Я ішла сповнена очікуванню тієї миті, коли зможу нахилитись над його тілом. Та не знайшла його. Гріб був відчинений та порожній. Здавалося, що в мене вкрадено останнє, що мало. І тільки каміння скелі слухало мій плач над зниклим померлим. Жінко, чого ж ти плачеш? Кого шукаєш? Я не впізнала його. Не впізнала, бо шукала мертвого, а не воскреслого. І тільки тоді день запанував не лише для мене, а й для усього людства. Бо той, хто дає вічне життя кожному із нас, живий.
Син Божий виконав усе, що задумав Отець. Могили більше не буде місця безнадійної туги і розлуки. Народжується вічне життя. Виконав усе я. Хто в мене вірує, той навіть вмерши житиме. Стація 15. Ваше життя. Слава Ісусу Христу! Багато нема чого говорити, бо ви так вже бачите і самі розумієте. Кожен з нас в житті несе свій хрест. І ми є для того, щоб одні одним допомагали. Ви отцям, отці для вас, ви для отців. Знаєте, раз йшло дві особи, одна сліпа, а одна зріла, бачила. Йдуть вони, і та сліпа особа каже: ти знаєш, дякую Богу, що ти є. Каже: чому? Дякую, що я є. Бо якби не було тебе, не було би Бога. Тепер я знаю, що Бог є, бо ти є. Тому ми не випадково на цій землі є, для того, щоб, напевно, що одні одним допомагати, і так до неба помаленьку злітати. Бажаю вам успіхів, честі і воскресіння. Слава Ісусу Христу! Вся історія спасіння людини була вкладена сьогодні в уста цих молодих хлопців і дівчат. Не знаю, скільки часу тривала ця хресна дорога, бо він не хотів дивитися на її тривалість. Але скільки б вона не тривала, вона принесла нам те, що є важливе для кожного з нас. Той Божий додаток. Ми, люди, є такі творіння, що ніби віримо, але й хочемо, щоб до чогось доторкнутися, щоб щось могти взяти в руки, щоб щось можна було своїми очима земними побачити. І ці молоді, направду, креативні, талановиті. Хлопці і дівчата, вони сьогодні нам дали можливість доторкнутися до того живого Бога. І я думаю, що багато говорити не потрібно, тому що це все є ніщо інше, як любов. Любов Бога до нас і наша любов, яку ми чисто по-людськи, по-дитячому, як вміємо, без якихось там надзвичайностей, стараємося також віддати нашому Отцю. Подякувати йому за те, що він є разом з нами і що не полишає нас на тій хресній дорозі нашого цілого життя. Тому дякуємо сьогодні тим молодим спільноті, тим молодим хлопцям і дівчатам, які також мають якісь свої обов'язки, які також, напевно, що живуть в своїх сім'ях, мають якесь своє особисте життя, але, як ми вже чули на початку, 7 років вже існує ця спільнота. Я прошу, щоб ви, будучи вже в такому місці, може, як ви, може, старшому, завжди збиралися, завжди прославляли Бога, завжди старалися щось нове відкрити для себе і обов'язково ділилися цим всім із тими,